Sí. Tienes un Reyes más. Коли тільки запустили громадське телебачення, ми ж поки це ж не розуміли, який там формат. Один з перших ефірів, це дома. Треба сказати. Ми так готуємось, прийшли теж з морозобілки. Руки це сіли, сідати в студію, там все. Як на нашому транслюється онлайн. Якраз починалася тут Революція Гідності, там ми з історії Майдану прибігли. Та він каже, ну що там, розкажи взагалі, ну як тобі це все? Питається, каже, ну Рома, що це за такі? Ну, нічого, що ми в прямому ефірі. Да, ну, я ж не знав формат, я думав, що він скаже, ну що, приїхали, давай там. Бо там воно все собі йшло. Та 26 на годиннику, вдалий день на радіо ФМ Галичина, вдалий до мене приєднався, п'є поряд зі мною каву Віктор Брунюк. Кажу зробити йому тихше в навушники, так? Ще тихіше. Ще тихіше. Робимо. А це вже дуже тихо. Як так? Ще голосніше. А отак? Тепер ще робить голосніше. Бачиш, скажеш і крадеш. Ну, в принципі, може бути. Доброго дня всім, хто налаштувався на хвилю ФМ Галичина. Привіт, Львів, привіт всі міста, що нас зараз чують. Дуже до вас, скажімо так, добиралися засніженими вулицями Львову, але ж... Добрались. Ну і не тільки чути, але бачити нас також можна. Вмикайте ютуб-канал RTV онлайн-трансляція, побачите, як Віктор Брунюк виглядає. Як ви виглядаєте внутрішньо? Розпочіть свій внутрішній стан, а люди вже догадаються. Та внутрішньо прекрасно. От все одно весна переможе, незважаючи на ці от хуртелиці, ці такі останні сильні подихи зими, рано чи пізно весна прийде. Віктора, знаєте, в одному теж інтерв'ю з вас прочитала, що ви зовсім не п'єте і вас нудить від морської хитавиці, тобто морської хвороби, наскільки зрозуміла. І скаржилась на те, що у вас випадає волосся. Прокоментуйте ваші скарги. Я так, що серйозно готувалися. Ну, мені цікаво знати, я ж ваша фанатка, дивлюся, що деколи. Мені ж треба знати вашу піднагоду, чим ви дихаєте. По черзі. Значить, з алкоголем проблем в мене ніяких суттєвих не було, але десь 6 років назад я прийняв таке рішення, відмовився взагалі від алкоголю. То, що випадає волосся, ну я деколи жартую, там, коли питають, там, що змінилось, да, там, ну, бачите, якщо так зняти кашкет, то чолка вже не така, як була раніше. От, але знову ж, ну, така, кажуть, зараз вже модна, така мене конституція тіла. Да? А ви знаєте, що кажуть, гени пальцем не задавиш? Ну, може і так, бо то, ну, в мене, якщо дід був лисий, батько лисий, ну, куди мені треба подітися? Це ж сексуально. Так, да, знаєте, багато дуже чоловіків, насправді, відносно цього дуже сильно комплексують. І неодноразово доводилось бачити, коли там такі зачіски хитро буде придумати, там десь над одним вухом відрощують такий чималий веселенець, потім його закручують з таким сперельовидною формою на голові, то все прилаковують, і коли десь виходять в боковий вітер, воно відкривається така річ, як в трактора, те 150 на голові таке, або то бідон, коли відкривається і хлопає по голові.